Є знижки на Аевіт, 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аміцитрон, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Отже, усім привіт, це «Життя відомих людей». Фільм про Джамалу переміг у Каннах. Мова про документальну стрічку про творчість Джамалу, яка називається «Джамала Songs of Freedom». І от отримав цей кінофільм «Золотого дельфіна» в категорії «Human Concerns and Social Issues» на кінофестивалі у Каннах під назвою «Cannes Corporate Media and TV Awards». Про це повідомила сама Джамала на своїй сторінці у Facebook. Цитую. Читаю і не можу повірити в це. З майже 800 заявок із 46 країн журі Канн обрало саме цей фільм. У кожному кадрі цього фільму те, що переживають українці вже 3 роки. Тут про історію з початку повномасштабного вторгнення РФ, про ці 3 роки втрат, болю, страждань, очікувань та невизначеності. Ну і за словами Джамали, особливо символічно, що про перемогу фільму стало відомо в день презентації її нової відеороботи на старовину кримсько татарську народну пісню «Арафат Дахіндан» у перекладі «Біла мечеть», ми про це розповідали днями у ЖВЛ. І ця пісня, як і фільм, акцентує увагу на боротьбі українського народу за свободу. Ще одна перемога українського кіно. Стрічка режисера Павла Острікова «Ти космос» отримала нагороду кінофестивалю «Фестиваль Європін ду фільм Фантастік де Страсбур» у Франції, а саме відзнаку «Золотий восьмий ніг» і «Сільвер Меліс». Тепер стрічка може поборотися за найпрестижнішу нагороду європейського жанрового кіно «Голден Меліс». Про це повідомляє Держкіно. Нагадаю, в центрі сюжету остання людина у Всесвіті після вибуху на землі колишній далекобійник Андрій Мельник на пару з другом роботом блукає відкритим космосом, поки на зв'язок не виходить француженка Катрін. Відтак героя захоплює пошук тієї самої дівчини. В український кінопрокат «Ти космос» вийде у 2025-му, проте ще точної дати не оголошували. Віталія Козловського перевели до нового підрозділу ЗСУ в 22-го окрему механізовану бригаду. Насправді це сталося ще навесні цього року. Це бойова бригада, яка брала участь у боях за Кліщіївку, Андріївку, Часів'яр. А ще стало однією з перших, хто увійшов на Курщину. Так почав свій допис у Фейсбук сам Віталій. І командування доручило йому 2 задачі. Цитую. Перша – це забезпечення бригади усім необхідним для виконання бойових завдань. Це потрібні FPV-дрони, пікапи, реби. І друга моя задача – патронат. Іншими словами, закриття потреб родин загиблих і безвісти зниклих воїнів. Моя публічність – це наразі мій інструмент. Віталій уже оголосив збір на 1 мільйон гривень для закупівлі FPV-дронів та сподівається оперативно закрити його. Ну а днями нам на камеру розповів, як часто вдається бачитися з сином та дружиною. На сьогоднішній день мені вдається бувати вдома і бачити своїх рідних, і я цьому дуже-дуже радий. Я ніколи не міг подумати, що бути вдома – це може бути таким великим щастям. Вдома з родиною. Раніше я навпаки тікав з хати кудись. З настанням війни я просто втратив можливість відчуття дому. Я просто став якоюсь людиною в неволі, що з весни цього року в мене сталися значні зміни. Ну і, власне, нагадаємо, що навесні військовослужбовець та співак Віталій Козловський став батьком хлопчика Оскара, якого нещодавно вже і показав публіці в своєму кліпі. Ну, а тим часом відома блогерка Раміна звернулася до глядачів і попередила, якщо вони не братимуть участь у благодійних зборах, вона перестане знімати нові відео. Давайте, власне, послухаємо її заяву. Пряма мова. Я 4 місяці не їздила на передову, але зараз я вже готова поновити свої поїздки. Ми з командою ризикуємо життям, військові знімаються, і я вважаю, що глядачам варто скинути 10-15 гривень для того, щоб закрити збір. Якщо вони не будуть кидати гроші, то я перестану знімати, тому що я не бачу сенсу
давати їм контент, який вони не дивляться. Я краще ці гроші витрачу одразу на допомогу Збройним силам. Нещодавно Раміна повернулася з відпустки на Мальдівах зі своїм коханим, який наразі боронить Україну, та поділилася своїми враженнями. Це був найкращий відпочинок за все моє життя. Мені дуже сподобалося. Я дійсно відпочила, і я вже чекаю наступну відпустку. Оскільки в Збройних силах України на рік можна брати двічі відпустку, це 30 днів на рік. І я от чекаю, коли нарешті знов можна буде. Ми просто були разом, відпочивали, і в сумі це було з дорогою 14 днів. Тим часом зіркова пара ткачів була на межі розлучення. Дійшли практично до дна. Так описав відомий гуморист Юрій Ткач свої нещодавні стосунки з дружиною Вікторією. У кожній сім'ї є свої моменти в житті, свої кризи в житті. Через одну з таких ми, я не скажу, що це було глобальне до розлучення, до цього не дійшло. Накопичення питань, накопичення проблем, замовчування проблем. І тут важливо зберегти. І ще раз зберегти. Для цього дуже круто допомагають психотерапевти, дуже круто допомагають, не знаю, якісь духовні практики, медитації і так далі, і так далі. Все для цього згодиться. Ну от, власне, усі варіанти пробували і ткачі. В результаті подружжя почали чути одне одного і побороли кризу. Ба більше, вирішили закріпити шлюб вінчанням. Та поки не обрали дату, чекають, що вона їх сама знайде. Ну, нема такого, що треба зібрати купу людей, треба такого нема. Це, мені здається, все-таки сакральна така історія. Вона знайде себе. Ну, а тепер до подій іноземних, так би мовити, до наших світових знаменитостей. У США мова тільки про танці з зірками, адже в останньому сезоні бере участь шахрайка Анна Делві, про яку Netflix зняв цілий серіал. Нагадаю, справжнє прізвище Анни Делві – Сорокіна. Вона народилася в Росії, школу закінчила в Німеччині і ніколи не вирізнялася якимись особливими талантами. Доки 10 років тому не опинилася в Нью-Йорку, де представлялася спадкоємицею заможної сім'ї. І виминала мільйони доларів у нью-йоркської еліти на нереалізовані проєкти, подорожі світом, одяг от кутюр та проживання в дорогих готелях. І от 2019 року Сорокіну Делві визнали винною в махінаціях і розкраданні в особливо великих розмірах. Її ув'язнили, та всього за 2 роки шахрайку за хорошу поведінку перевели під домашній арешт. А цьогоріч дозволили повернутися в соціальні мережі і вільно переміщатися в радіусі 70 миль від її квартири в Нью-Йорку. Та як жартують ЗМІ, Делві занудьгувала і пішла на шоу «Танці з зірками». Для участі в зйомках їй навіть надали спеціальний дозвіл на поїздку в Лос-Анджелес. У проєкті 33-річна жінка не затрималася, вилетіла практично одразу. Ну а коли Анну запитали, що вона винесла з цього досвіду, то відповіла – нічого. За ці слова її ледь не розіп'яли. В мережі дорікають за неповагу до свого партнера та всієї команди шоу. Сама ж росіянка-шахрайка відповіла на хейт так, цитую. «Я знаю, що люди намагалися по-різному інтерпретувати мою відповідь, але не варто. Я справді не винесла багато з цього досвіду». Наробила галасу в американській пресі і Леді Гага. Зірка наразі продовжує свій промо-тур, присвячений світовій прем'єрі «Джокер. Божевілля на двох», прокат якого почнеться вже завтра. У сиквелі 38-річна Леді Гага грає лиходійку Харлі Квін. І водночас презентувала перший трек нового альбому, який весь присвятила нашумілій стрічці. Це аж 13 пісень. Проте випустити його вона планує лише в лютому 2025 року. Ну а поки ж презентує другого Джокера в компанії свого нареченого, інвестора, фінансового підприємця та одного з засновників Facebook Майкла Полански. У Лондоні артистка показалася на червоній доріжці під руку із чоловіком, якого вже назвала коханням всього життя. І фанати Гаги насправді у захваті. В Тік-Току гуляє відео, на яких зірка весь час перепитує коханого, чи ти ок? Але Майкл тримався чудово, вони позували, обійнявшись і демонстрували свої
свої почуття публіці. Тож, схоже, Гага і насправді нарешті по-справжньому закохана і щаслива. Ось такі новини на сьогодні. Звісно, ми вже готуємо для вас і завтрашній випуск ЖВЛ. Тож у сніданку з 1+1 побачимось. Гарного дня. Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя. Вони затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками. Хтось підкинув. Я вас захищу. Якого прутня біля моєї сім'ї треся, чоловіче? Тебе дуже люблю. Побуде у нас добре. Лікарка за покликанням. Я зрозуміла, робіть не ви, я навіть крові, я зараз буду. Прем'єра. Скоро. На 1+1 Україна.